Чернівецькі активісти навідалися до прокурора області Миколи Якимчука, аби запитати його, які дії приймає обласна прокуратура для того, аби ліквідувати корупційні схеми, які вже роками діють в краї. Зокрема, громадських активістів турбує незаконний вивіз лісу та скандальне питання обленерго. Тему продовжує Марина Чорней. Представники антикорупційної комісії області спільно з громадськими активістами Буковини зібралися під стінами прокуратури. Сюди вони прийшли, аби дізнатися, на якій стадії розслідування та коли вже буде направлена до суду низка гострих кримінальних проваджень. Кажуть, багато минулорічних злочинів досі не розкрито. Втім, не втрачають віри у новопризначеного прокурора області Миколи Якимчука, тому хочуть з ним поспілкуватися особисто. Передусім їх цікавить. Обленерго. В квітні буде от завтра, через місяць, будемо казати, буде рік, як порушене кримінальне провадження по незаконному продажу обленерго. Це стратегічний об'єкт, який давно мав бути повернений державі. Ліс вивозять вже люди, нас, мешканці Бергомета, Чудея, до нас звертаються, хлопці, поможіть, бо ми вже не годні нічого зробити. Лисі гори стають. Скільки з цим можна боротися? Зараз знаходиться на розгляді це інформаційний запит щодо того випадку, коли наші активісти виявили незаконний перетин кордону в селі Вашківці Сокирянського району з саджанцями. Аби отримати відповідь на ці та інші запитання, активісти зайшли до приміщення прокуратури. Там за круглим столом і відбулися переговори. Микола Якимчук запевнив, усі справи під його особистим контролем. Прокурор повідомив, що нині йде розслідування щодо нелегального увезення безакцизних товарів, зокрема цигарок та алкоголю. Також запевнив присутніх у тому, що цього року в порівнянні з минулим набагато зменшилася кількість випадків незаконного вивозу лісу. Працівники прокуратури провели розслідування і щодо скупчення вагонів з лісодеревиною на залізничному вокзалі. З 18 до 23 березня на станцію прибув 381 вагон, розповів прокурор. З 381 вагону тільки 19 вагонів – це вагони з нашої області. Інші вагони прибули з Івано-Франківської області та Тернопільської області. Окрім того, Микола Якимчук повідомив і про ситуацію щодо обленерго. Він зазначив, нині це питання вирішуватиметься на державному рівні. Розслідування показало, що фонд держмайна Чернівецької області не продавав акції. Ці акції продавались фондом державного майна України. І в зв'язку з цим ми направили дане кримінальне провадження в місто Київ, Печерське районне управління внутрішніх справ. Після годинного обговорення громадські активісти та прокурор області домовилися про плідну співпрацю. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.